партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Цей день започаткували в Україні у 1994 році відповідно до указу президента. А чи сприятиме святкуванню погоди, дізнаємось за мить і від тернополян. Добрий день, шановні тернополяни. Прогноз погоди на 16 листопада по області. Хмарно, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень 3-8 градусів тепла. Вітаю всіх працівників радіо і телебачення з їх професійним святом. Бажаю здоров'я, щастя. Доброго дня, прогноз погоди по Тернополю на 16 листопада. По місту хмарно, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла, вдень 5-7 градусів тепла. Ось такою буде погода 16 листопада, а в народі кажуть, якщо до цього дня листя з дерев повністю опаде, чекати сурової зими. Я ж з вами прощаюсь, зустрінемось на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.